Це від охочих відбою не було. Все йшло класно. Поки хтось не грохнув польку. І ти вирішила замести сліди і вбила Майборона, так? Це був самозахист. Він на тебе напав? Та він би здав мене, як щойно на нього не трапила поліція. А крек по лінії ти підсипила? Я? Ну що? Вона б ні за які гроші не погодилась би на вірт. А на такий типаж було багато охочих. Вона принесла нам багато грошей. У мене все.